якщо говорити, як далі йде статеве виховання, то, звісно, це про правила інтимної гігієни. І вони входять в статеве виховання. І як ми навчаємо дітей правилам інтимної гігієни. На жаль, у нашому суспільстві, знову ж таки, досить велика проблема. Немає культури інтимної гігієни. І щоб навчити хлопчиків, дівчаток доглядати за своїми статевими органами, треба називати речі своїми іменами. Тобто не можна сказати просто «помий свій пісюн» чи «помий свою пісю». Так? Це для дитини не правила, це ні про що. І доглядати за статевими органами є певні правила, 1, 2, 3, 4. І якщо ми говоримо, наприклад, про хлопчиків, то ми навчаємо яким чином? Ми говоримо, що спершу ти маєш добре помити стовбур пенісу, а далі приділити особливу увагу крайній плоті і голівці пенісу. І пояснити, що в крайній плоті, якщо хлопчик не обрізаний, тому що він може бути обрізаний, то збирається в тебе смегма. Смегма – це оця воскоподібна речовина, яка оберігає наші статеві органи від пересихання і захищає від інфекцій бактерій, таких невеличких бактерій. І ти маєш прибирати цю смегму, тому що вона виробляється залозами щодня, і якщо її не вимивати, то вона там збереться, сеча затримається, в ній буде неприємний запах, може свербіж початися, тобто нам це не потрібно, тому ми щодня її вимиваємо. І в останню чергу ти маєш ополоснути мошонку більш прохолодною водою. І це саме такий класний момент розповісти хлопчикові, чому мошонка і яєчка виведені назовні. Дуже часто стикаюся з тим, що старші підлітки мене запитують, говорять, а от якщо ми заходимо до холодного басейну чи в водоймище, і у нас яєчка підтягаються до тіла, чому так відбувається? І круто пояснити це в дитинстві, сказати, що температура мошонки яєчок має бути 35 градусів. Тобто так задумала природа. Саме при цій температурі статева система чоловіка працює ефективно. І тому, коли вони заходять в холодну водойму, звісно, що яєчка підтягаються, щоб погрітися, щоб підтримувати цю температуру 35 градусів, а коли дуже жарко, то вони відтягуються від тіла, щоб знизити трошки температуру. От. Це інтимна гігієна для хлопчиків. І, звісно, що я знаю, що, можливо, буде донька, так? З часом. Я сподіваюся, що колись буде донька. Правила гігієни для дівчаток, вони трошки інші, ніж для хлопців. Це пов'язано з особливостями фізіологічної будови. І, перш за все, треба навчити дівчинку, що підмиватися вона має теплою проточною водою напрямку від лобка до промежини. І варто пояснити, чому саме у цьому напрямку, тому що у дівчаток відстань від анусу до уретри дуже маленька. У хлопців ого-го, да, а у дівчаток дуже маленька. І тому, якщо, не дай Бог, виділення із анусу потраплять до уретри, то буде цистит, буде неприємне захворювання, будуть болі, так? А далі ми говоримо дівчинці, що вона має також вимивати смегму зі складинок своїх малих статевих губ, які також виробляються щоденно, захищають її статеві губи від пересихання. І просто, щоб вони не накопичувалися, там ми маємо промивати теплою водою. І це дуже важливі правила. Ні, милом не можна користуватися. До речі, хлопчикам можна, це не є так небезпечно, як для дівчаток, але все одно мило пересушує нашу слизову оболонку, це все одно, як мило потрапить у очі чи до рота, це досить неприємно, а наші статеві органи є також слизовою, як і інші слизові. Тому важливо все ж таки просто теплою водою, не потрібні ніякі засоби. Коли у дитини починається вже передпідлітковий період, це десь настає у віці 8-10 років, і вже в цей час треба з дівчатками і з хлопчиками поговорити про багато таких важливих речей. Наприклад, з дівчатками всім зрозуміло, що треба обговорити тему менструації, але окрім менструації, з дівчатками треба ще говорити про те, як ростуть груди, тому що статеве дозрівання дівчаток починається саме з того, що з'являється припухлість грудей. І треба дівчинці пояснити, що груди ростуть нерівномірно, одна може бути більшою, одна меншою, вони можуть свербіти, можуть боліти, можуть відбуватися з ними різні процеси, і це є абсолютно нормально. Друге – це виділення з піхви, які з'являються десь приблизно за рік до першої менструації.
менструації. І дуже лякає дівчаток, тому що вони думають, що якщо у них з'явилися якісь виділення, то це вони на щось захворіли, там, наприклад, через унітаз, так, захворіли. І задають теж мені багато про це питань, тому чи мама, чи тато обов'язково повинні сказати, що це є абсолютно нормально, нічого страшного в цьому немає. Якщо в тебе нічого не болить, не свербить, не турбує, немає почервоніння, немає неприємного запаху, то ти абсолютно здорова, і це означає, що через рік у тебе почнуться менструації. А про що ж говорити з хлопцями? Часто батьки говорять, ну з дівчинкою зрозуміло, так, у неї є менструація, вона може завагітніти і говорити з нею обов'язково. А хлопці, ну завагітніти вони не можуть, менструації у них немає, нехай там ростуть як билина, да, в полі. Але у хлопців теж дуже багато страху. І, наприклад, перша тема, про яку треба поговорити, це, звісно, ерекція, ці спонтанні ерекції, про які вже я розповіла, а друге – це полюції. Тому що хлопці, насправді, не народжуються зі знанням, що таке полюція, а перша полюція, вона стається у віці, десь з 10 до 14 років. І якщо хлопчик про це нічого не знає, він прокидається зранку, бачить мокру пляму у себе на білизні і він не знає, що це таке. В мене був випадок, коли троє підлітків, вони про це обговорювали, не знали, що це таке. Вони пішли в пошук, в Google ввели запит, що це дивні виділення з члену, і вирішили, що вони хворі, що у них захворювання. Вони там собі поставили діагноз і насправді думали, що вони скоро помруть. Тому для хлопців це теж може бути так само стресово, як і для дівчаток, які не знають, що таке місячні. Тому з ними про це обов'язково треба поговорити, сказати, що це є нормально. Це означає, що в тебе в яєчках вже почали дозрівати сперматозоїди, і теоретично ти вже можеш стати батьком. До цього часу ніяких сперматозоїдів в яєчках не було. І так само і мама, і тато можуть сказати своєму синові, що ти не хвилюйся, що там запачкалася білизна, да, якщо сталася ця пляма, просто кидай все в прання, ми все поперемо, нічого страшного тут немає, це стається абсолютно з усіма чоловіками, юнаками, і це є нормально. Це дуже важливо, щоб дитина не боялася підходити до батьків з будь-якою проблемою, з будь-яким питанням, тому що це якраз і є про безпеку.